Фактично вже настала Третя світова війна, тому пророцтва, які Бог дав в книзі об'явлення, збуваються. І за Третю світову війну з книги Апокаліпсис дуже добре розшифрував пастор Станіслав, адже ще кілька років назад він проповідував за неї, попереджаючи людей, а його дружина Юлія написала з своєю командою пісню, яка вийшла менше до року початку війни, і в цій пісні були такі слова. В этой войне мы победим. Читаючи Біблію, в них було велике розуміння того, що чекає Україну та світ, і вони про це проповідували, попри те, що хтось з цього просто насміхався. Тому треба дивитися на те, що у світі відбувається, не бути в ілюзії. Признаки другого приходу збуваються, адже так, як розквітне смоківниця, і люди знають, що близько весна, так, коли пророцтва збуваються, то й мають розуміти, що час другого приходу настає. Головне – це вчасно замітити те, що збувається, і навернутись.